Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку виробника iScale. Це BMW 4 серії в кузові F32 купе 2013 року. Ось такий коробочка, така чорна щільний картон коробочка. Тут витиснутий логотип BMW. Тут написи, ліцензійна наклеєчка, колір Melbourne Red, такий червоний. Серійне виробництво цього купе розпочалось в 2013 році. Давайте спробуємо відкрити, витягнути модельку. Вона в боксі ще. Розглядаю я її вперше з вами, також ще не дивився. Ось в такому вона ще боксі. Цікава така моделька. Ага, вона ще тут заклеєна. Зараз, секундочку. Ось нарешті я вийняв модельку. Відкрив бокс. Ось тут ще така є запобіжна гумка. І ззаду є гумка, тому що капот та багажник відчиняються, щоб вони при транспортуванні не пошкодились. Такі поставили гумки. Ось так гарно зроблена моделька, хромована радіаторна решітка. Всі світлоприлади ось тут попереду окремі детальки. Дуже гарно пророблені фари. Видно повороти всередині, такі помаранчеві. Щітка, радіаторна решітка має таке затемнення, вона така не плоска, а виступи такі має втоплення, там така виглядає ніби наскрізна, але насправді прорізів немає. Наскрізних, а таке має заглиблення там. Такі диски, видно гальмівні диски та гальмівні колодки. Ще посередині на диску є логотип BMW в центрі. Гарно зроблена моделька, суперова. Подобаються мені такі модельки. Ось. Нагорі прозорий люк. Проглядається салон. Салон дуже гарно пророблений. Всі детальки видно, профарбовані. Ось. Не знаю, як вам краще показати буде. Тут і вікно відбиває в мене. Ось так, напевно. Все дуже гарно зроблено. Все є на місці, як повинно бути. З цього боку. Навіть ззаду щось там видно в салоні. Ось така гарна моделька, стопи також гарно пророблені, газовидвідна система хромована. Ось тут, так, треба її буде зняти з підставочки, щоб ці гумки зняти. Зараз попробуємо.
Так, ну ось я її зняв. Так вона знизу пророблена. Дуже гарно. Підвіска передня і задня окремим кольором профарбована та газова відна система. Ось такий цікавий низ. Є напис BMW 4 серії, купе Made in China. Так, треба якось спробувати зняти ці гумки. Не знаю, зараз ось вони тут заклеєні, напевно. Так, як її зняти? Зараз розберемось. Ну, ось ледве я зняв стрічки, так їх щільно заліпили. Трохи промучився з ними. До речі, тут ручки на дверях також окремі детальки. Тут логотип М-серія. Давайте спробуємо заглянути під капот. Що в нас? Ось так відчиняється капот. І дивимось, імітація двигуна тут. Досить гарненько зроблена. Суперова моделька. Класно. Так, відчиняється щільно, так ходить. Так, багажник також щільно зачиняється, так. Не калатає там нічого. Ось такий. Гарненька моделька така. Ось, хто має можливість, купуйте. Дуже гарні ці модельки суперові. Дякую за увагу. До зустрічі.